І на нашій вулиці буде свято. З такими словами зустрічав електромонтерів місцевий житель Анатолій Шалденко. Каже, 16 років ходили вулицями навпомацки, набивали лоби та ламали транспорт. Але побачив, що тут ставлять фонарі, навіть здивувався. Те, що наша влада думає про народ тепер, приємна новина. Будемо ходити зі світлом. Обживати мікрорайон люди почали у 98-му. Відтоді і жили у темряві, без дороги та транспорту. Тоді землі належали Стадницькій селищній раді, розповідає депутат цього округу Анатолій Шутак. Все змінилось, коли містечко з 6 вулицями офіційно увійшло в межі Вінниці. І на виконання своїх обіцянок міська влада доходить до віддалених мікрорайонів. І ми вже бачимо приклади того втілення тих передвиборчих обіцянок, які виконуються на конкретних округах. За ремонт тутешньої дороги обіцяють взятися одразу після свят. Міська рада на сьогоднішній день спільно з обласною державною адміністрацією вирішує питання по фінансуванню проведення робіт по відновленню дорожнього покриття частини вулиці Гонти від Ватутіна до вулиці Північної. Я думаю, що в цьому році це буде вирішено. А з освітленням вже до Великодня. Перші 57 світильників встановили на Різдво. До кінця тижня завершать 45-ма, що залишились. Таких ліхтарів у місті немає, вони на світлодіодах. За словами спеціалістів, наступні 5 років не потребуватимуть додаткового обслуговування. На цей термін виробник дав гарантію. Ці світильники світлодіодні, вони споживають майже в 5-6 разів менше електроенергії, ніж лампи розжарювання, і десь до 2 разів менше, ніж лампи, над якими у нас стоять по всьому місту на даний час. Потужність ламп 60 Вт, але ефект вони дають, як класичні, в 250. Світлодіоди вмонтовані у спеціальний корпус зі збільшувальним склом, аби яскравіше світили. Режимом їхньої роботи управлятимуть з центрального міського пульта. 12 годин ночі він переключається на нічне управління, значить буде світити 50%, ну, в даному випадку буде світити через один. І в 6 часов ранку, коли темна пора доба, в 6 часов ранку вони включаються в повному режимі автоматично. Згодом такі самі ліхтарі, як у містечку на Тяжилові, почнуть встановлювати по всьому місту. Вони економлять до 60% електроенергії. Першим на черзі – мікрорайон квартального комітету Поділля, що на Старому місті. Там вже готовий проєкт. Далі вулиця Коцюбинського на П'ятничанах. Роботи по освітленню призупинули в 2011-му через брак коштів. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».